Всім привіт! Ви на каналі Мотогараж. Сьогодні мова піде про інструмент для мотоцикла Bajaj Boxer. Сьогодні настав переломний момент в погоді. Накінець-то в нас почало тепліти. Тобто ми вже відвикли від холоду. Хотілося тепла вже. Ще недавно сніг лежав, що навіть не весь стопився. Мінус 7 вночі було. Сьогодні вже день плюс 10. Завтра взагалі тепло передають. Я навіть машини помив. Вчора то мене і віником би не вигнав з хати. Наскільки неприємно було на дворі. Ну, коронавірус, сидимо, соблюдаємо правила, все як положено. Будемо берегтися, Бог нас збереже. Але вдома, біля хати, в гаражі, ніхто не заборонить нікому бути. Про інструмент мова піде. От так в стандартному мішечку для інструментів. Ну, по заводських мірках вони думають, що цього вистачає. Там ще отверточка була, яка взагалі бракована і не підходить ні до чого. Оцей ключ. Взагалі, що треба мінімальний набір для мотоцикла в дорозі? Якщо ви десь їздите недалеко від дому, там за 100 км максимум. Ясно, якщо на дальняк їхати, це зовсім друга справа. Оскільки мотоциклів мав і скільки раз проколював колеса, всі знають, що то досить неприємна штука. Не дай Бог, з собою немає камери чи чим зняти колесо, то жопа повна виходить. Тому отакий ключ, всі знають, то розказувати не дуже треба. Не можна відкрутити і переднє колесо, оце на 17, і заднє. Якщо по якійсь причині треба ще відкрутити гайку ліву, підтягнути цеп, оця гайка, такого ключа в наборі не було. У мене був старий ключ, я його взагалі в городі знайшов, викорав город, може йому і років 50, я не знаю. Він з двох сторін був, тобто це 26, ну я його трошечки шліфанув до 27, бо то якийсь нестандарт був, а з тої сторони відрізав, там він був бракований, і зробив собі тут так під лопатку. Ну, то вже можна сказати, заодно монтіровочка. Це колесо одною монтіровкою можна розбортірувати. Але на цьому ключі я теж трошечки зробив таку виборку. О, ну, для страховки, тобто двома ключами ради собі можна дати. І ще одне. Якщо господар любить свій мотоцикл і постійно за ним ухажує і все дивиться, чи все на місці, то не треба з собою возити ящик інструментів. Болти кріплення мотора, їх частенько треба перевіряти, що вверху, що внизу, оці лапки, все, що можна легесенько хоча б пробувати, чи воно дотягується. О, ці лапки взагалі на герметик посадив, щоб вони не відкручувалися. Ну, повірте, що крім коліс в дорозі, як не дай Бог проб'єте, чи заміни свічки, я не думаю, що вас щось таке спіткає, що ви будете на дорозі розбирати мотор. Тому що до маразму доходити з возінням інструменту цілого ящика, я рахую, що то теж доходити не треба. Цей ключ свічний, плюс на 14 з другої сторони, які є. Болти гайки на 14 відкрутити можна без проблем. Цей ключик, щоб відкрутити сідушку. Ну, мало ли що. Хтось може возити мотосумки, які треба просилити. Чи взагалі треба до бока полізти. Ну, він багато місця не займає. Свічка. Я думаю, що вона не стане лишньою. І місця багато не займає. Її місце можна знайти навіть десь під сідушкою. Я її не купляв, то мені колега подарував від скутера 150-кубового. Він її навіть не використовував. Новенька свічка. Так, тепер я зробив собі ще такий ключик.
Ну, то шестигранник то не інструмент. То просто був шестигранник, я його вигнав, сточив і заложив отаку мав лишню головочку на 8. Дуже добре отут відкручувати. Якщо треба до ціпка дивитися. Бо я тут пхав ключ такий рожковий, не рожковий, а трубчастий, то воно здирає фарбу, трошки він заширокий, не варто того робити. Оце все, воно мені в сумочку стандартну влізло, було. Викрутку я викину. Отаку викрутку я в господарському магазині купив. Не треба там набору всяких головок. Коротше, що я тільки не пробував. Тут вона підходить. Тут вона підходить. Тут вона підходить. Ну, нормальна отвертка, все, що під хрестовидну отвертку, не можна відкрутити. Вона регулюється, вон, виліт вверх-вниз, нажимається. Можна перекинути її на звичайну викрутку. Тут, правда, не дуже є, що такою от викруткою крутити. Але мені сподобалося. Я її возив в Мерседесі. Тож там таку сумочку невеличку маю. Ну, мені в Мерсі не треба інструменту. Хоча я все рівно вожу. То там поставив звичайну викрутку. Я думаю, що для повсякденного вжитку при їзді оцього набору вистачає. Тому що я кажу, якщо людина дивиться за мотоциклом, то в неї мотор не відкрутиться. Ну, звичайно, якщо їхати на дальняк, десь взагалі конкретно дальняк, то я би ще додав оцих три ключики. 8, 10, 13, 12. О, але то вже треба мати кофр. Бо вже їх нема, куди пристроїти. Так, ну і забув ще це подовжувач до того ключика, той, що був в стандартному наборі. Якби їхалося далі, ясно, що не помішають стяжки, пакети, скотч, насос. От купив такий насосик. Хоч китайське дрантя, але без проблем. Я спустив колесо спеціально і за 4 хвилини я спокійно накачав колесо. От. І купив я собі дві камери. Як буде в мене кофр, одну буду вивезти все. А як вже буду їхати кудись далі, можна взяти і дві. Розмір 3,17. Хоч спереді в нас 3,17. Ззаді колесо трошки більше, ну, порядка може 3,75-17, тут просто інша маркировка колеса. Там вже люди задавали питання, які камери купляти. Якщо 125-ка, боксер, можна взяти 2,75-17 дві камери. І наперед підійде, і назад вона чуть-чуть роздується, нікуди вона не дінеться. Можна взяти 3,17 і вона вперед підійде, нічого їй не буде. Ну, ясно, 3,25-17, то вже буде перебор. Тому я взяв дві камери, 3,17, що та підійде. Камера брав в'єтнамські, ну, скільки, що я точно знаю, що їхня резина нормальна і не тріскає. Можна довший час їх так складеними тримати. І нічого їй не буде. От такі інструменти треба мати з собою. Ще забув сказати за змазку ціпі, якщо їхати далеко. Балончик. Ну, думаю, що кращий варіант просто взяти балончик, а не возитися з маслом. От тому що біля дому, то став собі в гаражі і обслуговуєш. Такі резинки теж не стануть лишніми. Можливо, їх і багато треба, хто багато грузить мотоцикл різними палатками, мішками спальними. Бачив фото, відео Віктора Нарукова, теж він розказував про змазку ціпі. А бачив ще одно відео, канал похожий як мій, Мотогараж 4. Ну, мужик з України, але вже виїхав в Німеччину. Там на якійсь Ямасі чи на чому їздить, не пам'ятаю, якийсь крутий мотоцикл. То він взагалі мастить ланцюг
трансмісійним маслом. І багатьох я чув, і Віктор Наруков теж розказував про те. До речі, від трансмісійного масла не треба ланцюг мити, він постійно чистий. От нема того нальоту, тої грязі такої, як від спрею. Ще я дивився відео, собрат на мене підписаний. В нього взагалі автоматична змазка ціпі, ну, верніше, напівавтоматична. В нього виведено пульт на руль, він собі натискає і каже, що досить довго вже на цьому ланцюгу не їздив. Ну, це маркетинговий хід. Зробили отаке, люди користуються. Гірше, коли ланцюг взагалі не змащений. Так що тут можна спорити, розсуждати. То моя точка зору, можливо, ще чиясь. Спорити не буду. Ще раз про камери хотів сказати. Ну, зараз коронавірус, сюди карантин. Ясно, що єдиним способом зараз лишилися інтернет-магазини. Нова пошта всюди працює, ніхто її не відміняв. Так що, дякуючи тим магазинам і новій пошті, замовив, за 2 дні прийшло. О, я вже не переживаю, бо я їздив вон 500 км чи 600 наїздив без камери, то так само опасно. У мене ще було відео про мій компресор, він такий, що я зробив з холодильника. Ще мені сьогодні прийшов пістолет і шланг з накачкою. Заберу, продемонструю, який він в роботі. Я його взагалі робив простенький, просто для накачки коліс. Бо хтось там мені підказує, що ще треба зробити, щоб з нього робити професійний. Та не треба мені професійний, я знаю, де його взяти і в кого він є. Отаке було відео. Можемо подискутувати на ту тему, в кого яке бачення нащо того. Добре, чекаємо погоди, трошки будемо кататися в міру можливості. Всім дякую за перегляд, щасливо, бувайте здорові, бережіть здоров'я, соблюдайте режим карантину. Пока!